Привіт-привіт! З вами Богдан Колісник, і ми продовжуємо говорити про важку журналістську працю та її зірок. Ця робота не для випадкових людей. І саме такою є львівська журналістка та телеведуча Христина Купльовська. Не сумнівайтесь, буде цікаво! Ви спитаєте, а чим ця ведуча така особлива? Ми ж кожного дня бачимо її у новинах нашого рідного ТРК «Львів». Запевняю, ця людина дуже багатогранна, знає ціну успіху та поразок. Незважаючи на молодий вік, ця дівчина вміє дати відсіч будь-кому. Не боїться труднощів і знає, як воно прокинути зранку відомою на всю Україну. Адже нещодавно її авторський документальний фільм про Львів отримав найвищу в Україні нагороду – «Телетріумф». Годі балачок, ходімо знайомитись із цією красунею. Ми про вас багато чули і читали, але хочемо дізнатися усе з перших уст. Чому ви вирішили стати журналістом? Що вас підштовхнуло та надихнуло? Насправді, стати журналістом – це була ще моя мрія з дитинства. Я колись вмикала телевізор, коли ми сиділи всі сімейним колом і дивилися новини ввечері. І завжди хотіла бути на місці цієї жінки, яка розповідає, власне, ці новини. Мені здавалося, їй це така цікава робота – дізнаватися всі новини і їх ще розповідати комусь. Як виявилось, Христина Купльовська з тих ідеалістів, які і в житті, і в роботі досить стримані та виважені. Вона завжди гарно виглядає і виразно говорить. Будьте з новинами і не прогавите головного. І вірте, все буде добре. До речі, вона успішна не тільки в журналістиці. Христину часто запрошують знімати відео та фотографувати. Багато хто думає, що неможливо сидіти на декількох стільцях одночасно. Як вам вдається поєднувати стільки вмінь? Розкажіть про свою участь у соціальних проєктах. Професія журналіста – це не є як звичайна робота. Прийшов, відпрацював з 9 до 6 і пішов. Це спосіб життя, це звання, яке потрібно заслужити. Аби заслужити це звання, потрібно вкласти дуже багато зусиль. Фізичних і моральних так само. У нас дуже багато зла сьогодні в світі. І треба працювати і робити все для того, аби його викорінювати. Робити цей світ добрішим. Яка у вас мрія? Щоб іще ви хотіли опанувати і навчитися? Насправді, я би хотіла знімати фільми, можливо, про наше місто, можливо, про інші міста, можливо, про людей, які надихають. А зараз, загалом, я працюю над собою. Заглянемо трохи за кадр і подивимось, як ця гарна і тендітна дівчина працює в новинах. Напевне, це дуже складно. Завжди тримати спину рівну, стежити за мовою та одночасно слухати режисера і оператора. І ще не забути текст. Нам, юним журналістам, є чого повчитися. Думаю, дуже важко розповідати на всю Львівщину новини у прямому ефірі. А теми ж бувають різні. Потрібно вміти контролювати свої емоції. Христино, а як ви готуєтесь до записів новин? Власне, новини загалом – це дуже кропітка праця багатьох людей. Спочатку журналісти обирають теми, потім цілий день їх працюють над ними, монтують сюжети, і аж тоді ведучі новин можуть працювати з текстами, аби, власне, подавати цю інформацію, яку глядачі бачать через телеекран. Найвищою відзнакою, яку можуть отримати журналісти в Україні, є «Телетріумф». Вперше ця статуетка потрапила до нашого регіонального телеканалу. Документальний фільм «Регіон» переміг. День як мить. Львівська обласна державна телерадіокомпанія. Колеги, мені приємно подвійно. Отже, передаю цю статуетку додому. Додому у Львів. Головний герой відеороботи – Львів. Його славетна кава та старовинні вулички, книжковий ринок і традиційні страви, високий замок та люди, які є його душею. Що найбільше запам'яталось зі зйомок фільму? Найбільше, мабуть, запам'ятався кінцевий фрагмент фільму, коли ми знімали вечірній Львів, і як запалюється, от, власне, львівська телевізійна вежа. Є визначена година, коли вежу запалюють. Ми зідзвонилися, звірили годинники, виставили камери, і тоді вона впродовж 3 хвилин запалювалася. Тобто в фільмі це один фрагмент, всього-навсього 3 секунди, а
Саме розжарювання тривало 3 хвилини аж. Що ж, таким було наше знайомство із людиною, яка знає усі новини першої. Ми бажаємо їй успіху. З вами був Богдан Колісник. До зустрічі!